Всім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Мілана Іцькович. Мені 13 років і навчаюся я у 8 класі. Я захоплююсь танцями та вокалом. У вільний час пишу вірші. Мрію стати лікарем. А саме зараз я розповім вам про погоду на 18 жовтня. Жовті води. У жовтих водах сьогодні будуть хмари увесь день, без сонечка. Але опадів не передбачається. День буде свіжим і дуже похмурим. Покров. Покровське небо буде вкрите хмарами. Сонечко також буде поміж них. А от опадів не буде. Я вважаю, це гарний привід для прогулянки. Новомосковськ. Увесь день сьогодні буде сірим і похмурим. Небо буде рясно вкрите хмарами. Дощу буде небагато, але повітря буде дуже прохолодним. Нікополь. Сьогодні нікопольське небо вкриють хмари, але похмурість неба нехай вас не лякає. Дощу, можливо, так і не буде, але прихватіть сьогодні з собою парасольку. Дніпро. У Дніпрі на небі будуть самі лише хмари, повітря буде свіжим і прохолодним. Опади також можливі. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні була Мілана Іцькович. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!